Ціни на оренду квартир у Тернополі знизилися і повернулися до періоду перед повномасштабною війною, каже заступниця голови Тернопільського регіонального відділення Асоціації ріелторів України Любов Мойсюк. За її словами, попит серед орендарів теж зменшився. Якщо ми говоримо про однокімнатну квартиру з центральним опаленням, то це буде ціна від 4 тисячі гривень плюс-мінус до 6. Якщо ми говоримо з індивідуальним опаленням, то однокімнатна квартира буде коштувати 200-230 доларів, 250, двокімнатна на 250-300. Тернополянка Інна Сирник 10 років орендує квартиру в Тернополі. Жінка каже, після повномасштабного вторгнення Росії стикнулася з проблемою завищених цін. Коли оренда різко зросла і неможливо було знайти квартиру вільно. Тобто люди шукали вже на вже. Якщо квартира там коштувала 5, вона зразу коштувала 10, якщо вона коштувала 6, то 12. На початку повномасштабної війни продаж квартир у Тернополі зупинився, каже Любов Мойсюк. За її словами, відновлюватися ринок почав влітку. Серед потенційних покупців – переселенці з південно-східних регіонів. Ринок житла потрошечки відновлюється, і це, звичайно, радує. Люди, ті, хто, кому дуже потрібно продати квартиру або купити, звичайно, вони це здійснюють і роблять. Яна Шкуратова з сім'єю переселилася з Луганська у 2014 році. Розповідає, 5 років поспіль орендувала квартиру, а у 2019-му придбала житло у кредит під 3%. Нам пощастило скористатися державною програмою підтримки внутрішньопереміщених осіб. Це пільгове кредитування через фінансову установу Держмолоджитло. Вона є в Тернополі. Ось і можна стати на чергу. Якщо би було фінансування на такі програми, достатнє, то дійсно внутрішньопереміщені особи могли б вирішити своє житлове питання, адже саме житлові проблеми це такі найгостріші для внутрішньопереміщених осіб. Заступниця голови Тернопільського відділення Асоціації ріелторів України Любов Мойсюк розповіла, вартість квартир у доларах залишилася в Тернополі незмінною. Квадратний метр у новобудові вартує від 450 доларів. Людмила Путькалець, Андрій Бодак, Оксана Галіяш, Василь Панчук. Суспільне новини, Тернопіль.